У справі побиття сумського журналіста Євгена Положія обвинуваченому винесли виправдувальний вирок. Докази та експертизи, що зібрали правоохоронці, суд не взяв до уваги. Суд ухвалив Мельника Юрія Анатолійовича визнати невинуватим у пред'явленому йому обвинуваченні за частиною 2 статті 296 КК України та виправдати у зв'язку з тим, що не доведено, що кримінальне правопорушення вчинення обвинувачення. Два роки тривало слідство і два роки йшов суд. Поліція зробила все. І ви чули, що жодна слідча дія, жодний результат експертизи судом не прийнятий як доказ, чи тому, що він зроблений невірно, чи не точно, чи з порушенням законодавства. Там їх десяток. І всі вони зроблені неправильно. Можете собі таке уявити? Але я шокований іншим. По-перше, суд прийняв до уваги абсолютно неперевірені покази свідків, які, як я думаю, є організаторами. Це все йде в рішення суду. Тобто, якщо далі буде розслідуватися кримінальна справа по тому, хто організував вже цей злочин, то у них вже буде рішення суду. Дивіться, ми тут не винуваті. Прокуратура категорично не погоджується з таким рішенням суду. Ми вважаємо, що було зібрано достатньо доказів причетності обвинуваченого до вчинення цього злочину. Відтак, після вивчення повного тексту вироку буде направлено до суду апеляційну скаргу. Виправданий Юрій Мельник говорити на камеру після засідання суду відмовився. Нагадаємо, Євгена Положія побили двоє в масках у його власному гаражі. Сталося це 15 квітня 2014 року. В результаті журналіст потрапив до лікарні зі струсом голови, численними забоями та зламаною рукою. Потерпілий напад на себе пов'язує з професійною діяльністю.